Як тут можна все ж таки склеїти всі ці ланцюжки і довести або навпаки спростувати, що все, що раніше казали про належність до Медведчука ось цих телеканалів, є фейком? Ну, це робота не Верховної Ради, а правоохоронних органів насамперед. Там з трибуни про це говорили. І Служба безпеки України мала би цим займатися, але якщо ми вже ґрунтовно дивимося на це питання, то відштовхуватись потрібно не від тих норм кримінального права, які в нас сьогодні є, і кримінального процесу, а відштовхуватись потрібно від того, що ми повинні нарешті, на 6-му році війни, дай Боже, визнати Російську Федерацію агресором з усіма відповідними наслідками. Ми повинні прийняти закон про колаборантів, внести відповідні зміни до Кримінального кодексу. І всі люди, громадяни, які співпрацюватимуть з країною-агресором, офіційно країною-агресором, вони будуть за це нести кримінальну відповідальність. Всі поїздки Медведчука і номінального власника його телеканалів Козака до Москви – це буде кримінальна відповідальність. Робота в інтересах російських медіа – це буде кримінальна відповідальність. На даний момент ситуація в правовому полі у нас така, що можна вийти з прапором ДНР на центральну вулицю будь-якого міста України, і це не буде посяганням на територіальну цілісність. Навіть адміністративним штрафом. Це не буде злочином. Так, це не буде навіть адміністративним проступком. Це потрібно змінювати. І це не просто примха, чи так було би правильно. Це питання виживання України, насправді. Тому що ми бачимо, що Медведчук дуже сильно посилює свій вплив в медіасередовищі, зокрема. Сьогодні я не знаю, наскільки це підтверджена чи не підтверджена інформація, треба буде перевірити, але я чув, що такі переговори тривали пару тижнів тому. Сьогодні я прочитав на одному з сайтів новин, що Медведчук купує телеканал «Прямий». Так, Ну, Петро Порошенко, я пам'ятаю, тоді приходив особисто на «Прямий», чим підтвердив свою причетність до цього каналу і сказав, що «Прямий» не продається. Навіть проморолик вони, здається, знімали. Звісно. Тільки парахоботи Петра Олексійовича його підставили, тому що Карл Волох писав, що так, це телеканал Петра Олексійовича. Але суть не в тому. Суть в тому, що Медведчук збільшує свій вплив. Медведчук, коли ми говоримо взагалі Медведчук, ми повинні розуміти Путін. Тому що Медведчук – це його людина, абсолютно йому підконтрольна, яка не має власної позиції, яка не має власних планів, власної мети. Є мета і плани Путіна, а Медведчук ці плани і мету реалізує. Відповідно, коли він отримує свою політичну силу, коли для нього зачищають ринок скрапленого газу, коли він ставить на півкраїни АЗС Глузко, коли він скуповує телеканали, це говорить про те, що Росія нарощує м'язи в нашому тилу для подальшої експансії, для подальшої агресії, в даному випадку гібридної агресії. Давайте згадаємо 2014 рік. Що відбулося в 2014? У 2014 році так, російські спецслужби, так, регулярна армія РФ підключилася, зокрема в Криму і на Донбасі, але перші кроки назустріч агресору, назустріч російським військам робили обдурені, нехай пробачать мене глядачі, ідіоти, які надивились російської пропаганди, наслухались про російських політиків, які вірили в те, що Росія – це прекрасно і нам потрібно здатись Росії. І, власне, через оцих ідіотів відбувалась напівлегалізація цієї агресії. Тому що навіть Путін, коли окупував Крим, він прикривався чим? Він прикривався тим, що місцеве населення це підтримувало. І як би нам не хотілося це визнавати, але на превеликий жаль, частина місцевого населення дійсно це підтримувала. Чому? Тому що їм промивали мізки, над ними працювали системно, багато років підряд. І це саме зараз відбувається ось прямо сьогодні в інформаційному просторі. Нас просто готують до чергового витка російської агресії.